Мріє стати почесним донором України оператор телеканалу «Суспільне Миколаїв» Василь Філімон. Здає кров регулярно, адже це може врятувати чиєсь життя. Втім, нині чоловік перебуває в полоні російських військ. Про переконання свого чоловіка Юлія Філімон розповідає з посмішкою та у футболці Василя. Вперше Василь здав кров у листопаді 2014 року. Тоді необхідно було переливання бабусі його одногрупниці. Він казав, що в перший раз було дуже лячно, бо він був необізнаний в цьому. Але коли почав цікавитись, то зрозумів, що це безпечно та навіть корисно. І тоді він прийняв для себе рішення, що хоче стати донором крові. Юлія розповідає, Василь стежить за здоров'ям, харчуванням та підтримує належну фізичну форму, аби регулярно здавати кров. Він казав, що здаватиме кров стільки, скільки зможе, адже таким чином він допомагає суспільству, і кожна донація, вона може врятувати чиєсь життя. Василь має завжди потрібну у лікарнях четверту групу крові із позитивним резусом, говорить волонтерка громадської організації «Донор.UA» Олена Запорощенко. Кожна здача – три врятовані життя. Коли з ним спілкувалася, зрозуміла, що людина прийшла до донорства самостійно. Це його такий внутрішній позив, і таких людей небагато. Він це вважає за свій внутрішній обов'язок, розуміє, що це важливо, що це рятується життя. І навіть просто ходив, здавав регулярно, просто безадресно. Тобто він, ніхто його не прохав, наприклад, як там якомусь родичу здати. Я зрозуміла, наскільки для чоловіка це важливо, лише коли в його документах я знайшла усі його довідки, які він заламінував. Є роздруковані фотографії з кожної здачі крові. Тобто я розумію, що для нього це була не просто справа, це його місія. У полоні російських військ відеооператор телеканалу «Суспільне Миколаїв» Василь Філімон перебуває майже місяць. Чоловік зник безвісти 15 травня під час виконання бойового завдання. 26 травня його дружина Юлія Філімон отримала звістку про те, що Василь у полоні. Я впевнена, що коли Василь повернеться додому, він обов'язково продовжуватиме здавати кров, і його жаги допомагати людям та здоров'я вистачить, щоб одного дня він став почесним донором України. Валентина Гурова, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.